Аудит Etsy магазин з Польщі. Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Ми з вами зараз зробимо онлайн Etsy аудит для того, щоб виявити помилки, що можна покращити в Etsy магазині. Це перше буде відео. Можна сказати, структурні такі помилки, можливо, не структурні, а такі більш загальні, технічні, все, що можна зробити. А друге відео буде про те, які ключові запити, які теги потрібні товарам з України, які теги на тему Україна мають бути. Друзі, перш за все, на що звертаю вашу увагу? Коли ви пишете тайтл Etsy магазину, будь ласка, не використовуйте сторонні символи, окрім коми або крапки. Якщо ви дивилися мої попередні відео за минулий рік, є правила у Google. Якщо ви хочете просувати ваші лістинги, ваші товари та в інтернеті, то в тайтл, особливо в тайтл лістингів та магазину, тим паче, не потрібно чорточки, рисочки, там, знаки оклику ставити. Тут має бути, хочете розділити, або крапка, або кома. Перш за все. Друга помилка. Якщо ви обрали певні ключові запити, наприклад, вони у вас головні, то вони мають у вас бути, де відображені по секціям Etsy магазину. А потім вони мають бути відображені в announcement, в about, в текстовому теж вигляді, для підпису фото ваших і frequently asked questions, в часто задаваємих запитаннях. Тобто ми з вами робимо, беремо наш Etsy магазин, виявляємо для себе головні ключові запити і ми з ними працюємо повністю не тільки в лістингах, а й по головній сторінці нашого Etsy-магазину. Та ще й будемо працювати в соціальних мережах. Тобто, коли ви зробили свій новий Etsy-магазин, вам бажано ділитися в соціальні мережі ті, в яких можна поставити ссылку на ваш Etsy-магазин, а потім в окремих постах ставити ссылочку на ваші лістинги. Тобто, Instagram для просування в інтернеті вашого магазину, інтернет-магазину, не зовсім допоможе. Вам в першу чергу допоможе, що Twitter, Pinterest, той же YouTube. Ви бачили, що я під кожним відео пишу великий текст з ключовими словами і пишу посилання або на мій текстовий блог, або на мій Etsy-магазин, то, що я хочу просунути в інтернеті. Facebook теж підійде, там можна зробити пост і вказати посилання на ваш лістинг. Тобто висновки. Маємо головну сторінку Etsy-магазину, виявляємо наші головні теги по нашому Etsy-магазину і з ними працюємо по всім-всім-всім пунктам, по всім, що у вас є в Etsy-магазині. Це таке перша частина. Чи потрібно вам мати, як початківцю, великий асортимент? Будь ласка, не розпорошуйте свою увагу, наприклад, на 20 товарів. Якщо ви тільки відкрили Etsy-магазин, концентруйте свою увагу на основних напрямках, на основних секціях Etsy-магазину, які у вас будуть, наприклад, з якими ви будете працювати для того, щоб зробити в магазині Etsy продажі масовими, щоб добитися і прямувати до того, щоб отримати Etsy бестселер. Вам потрібно з цим попрацювати, подумати, вирішити, з чим ви будете в першу чергу працювати. Так, наприклад, ви вирішили, а потім у мене були запитання по місяць магазину, місяць реклами та мало продажів. На що ми з вами дивимося? Ми дивимося на ключові запити, тому що по ним рекламується ваш лістинг і перевіряємо дуже уважно тайтл, 13 тегів, опис. І ще ми з вами дивимося на вартість, яку ми сформували і як ми робимо, додаємо чи ми не додаємо вартість доставки в ваш лістинг. Ось подивіться, ще яку маю на увазі помилку наших майстрів. Наші майстри дуже полюбляють робити вироби на віка. Вони роблять це з дорогих тканин, роблять на совість. Інколи кажеться, що виріб може прослужити найближчі 100 років, йому нічого не буде. Ось тоді, коли ви таке робите, ваша собівартість, що робить, зростає. А ми дивимося і згадуємо, хто у нас купує в першу чергу на Etsy. Це покупці із США. А що люди люблять в США? Вони дуже часто, загалом, вони роблять покупки і прикрашають, якщо у нас є, мова йде про декор, вони прикрашають своїми тематичними декоративними елементами під кожне свято. Наприклад, на Різдво одні будуть прикраси, на початок весни інші прикраси, день Святого Валентина свої, Пасха свої, до чого я веду? Інколи перевагу
Більшість господарок і господинь, да, господинь із США надають тим виробам, які більш дешеві, але відповідають якійсь тематиці. Ось якщо у вас там ви щось печете, чи каву любите, чи ви готуєтесь до дня урожаю, чи ще до чогось, ви оберете більш такий дешевий виріб, але на якому видно, там лимони ви любите. До чого я веду? Вам, як майстру, ви можете виробляти, якщо ми кажемо про прихватки, да, будь-які, які вважаєте за потрібне. Але якщо ви хочете просувати свій Etsy-магазин, зробити більш швидкий рух вашого Etsy-магазину, зробити ваш лістинг бестселером, то ви відкриваєте те, що ви продаєте, і робите аналіз. Якщо по аналізу ви бачите, що масові продажі, да, заходите в магазини, дивитеся, будуть у товарів, які, наприклад, наполовину дешевші, або мають інший вигляд, або більш прості, чим у вас є, то ви маєте, на мій погляд, зробити якийсь варіант ось такого виробу. Чому? Для того, щоб до вас приходило більше покупців. А той варіант виробу, який зробили ви, який ви теж плануєте продавати, він теж має бути, залишитись поряд з тим, які зараз на даному етапі обирають люди та масово купують на Etsy. Це теж ось така проста, але має бути вашою стратегією. Я не кажу вам здешевшити ваші товари, які більш дорогі по собівартості. Я звертаю увагу, коли ви будете обирати матеріали, коли ви будете планувати, наприклад, свій асортимент, зверніть увагу, що люди купують більш дешеві вироби, але більш дешеві по собівартості також і більш прості по виробництву. Тобто, якщо ви робите прихватки печворк, це один час, а якщо ви берете готовий кусочок тканини вже з готовим принтом, якщо це якісь там овочі, фрукти, пташки, да, вони вже там намальовані, і на цей виріб у вас піде менше часу, з яким ви будете працювати, щоб його створити, щоб його зробити. Купують на Etsy дешеві, дорогі, середні та дуже дорогі товари. Але щоб вам отримати покупців з цих різних категорій, треба мати ці товари дешеві, середні, дорогі та дуже дорогі. Якщо у вас немає вибору по дешевим товарам, то частину потоку, ми пам'ятаємо, що Etsy Marketplace, ви, на жаль, втрачаєте. Так що зверніть увагу, коли будете планувати, та, що продавати на Etsy. Це на це ми звертаємо увагу. Потім, перше фото. Мені дуже подобається перше фото ось цієї лялечки, україночки, да, як перше фото. Ми пам'ятаємо, що перше фото у нас мають бути для того, щоб у нас була, секундочку, це багато відкрила, конкуренція, да, серед інших виробів. Якщо ми дивимося потік арт ляльок, да, ми дивимося, чи наш виріб конкурентний на цьому фото, чи хочеться на нього нажати серед інших, чи ні. На цьому хочеться, але є більш прості, наприклад, фото в магазині, якщо ми візьмемо лялечок, да, вони більш звичайні. Якщо ви тільки починаєте, можна і з такими фото працювати. Але якщо ми добиваємося з вами бути більш видимими в загальному пошуку серед наших конкурентів, прошу у вас, якщо є можливість робити якісь більш яскраві на якомусь цікавому фоні, живому фоні фото, зверніть на це увагу. Плюс, коли ви майстер, якщо ваша лялечка чи виріб, а вони доволі великі, то коли ви їх держите в руках на фоні вашому, да, можна було б зробити такі фото. Ось дивіться, в пасхальні яєчка, пасхальний декор в українському стилі. Ми з вами дивимося, ми з вами зараз, коли як покупець, в першу чергу зараз не розуміємо розмір цих виробів, коли вони просто так сфотографовані. А якби ми мали фото, коли ви держите в руці цей виріб, або на фоні теж природи, да, на фоні якоїсь зелені, чи я просто маю про яскравість бекфону. Але коли у вас в руках цей виріб, видно, що він доволі великий. Плюс, коли ви формуєте ціну, подумайте і поробіть ось такі лістинги, де у вас буде вкладена ціна в собівартість товару, а де окремо буде ціна позначена і окремо доставка. Для чого я це кажу? Тому що у видачі, в загальній видачі, коли ви указуєте ось цю ціну і закладаєте туди вартість товару, якщо ви проаналізуєте, якщо ваші вироби
подібного розміру, подібного направлення у два рази дорожчі, то на вас будуть менше клікати, менше купувати. Спробуйте виставити лістинги трошки по-іншому. Ну і дайте можливість вибрати людям, там, якщо ви одне це яєчко будете виставляти, щоб 1, 2, 3, 4, 5 можна було таких виробів покласти до корзини. Не обов'язково продавати це сетом, а щоб людина могла набір, ну, кількість вибрати сама, самостійно. Це теж теж варіант, він теж має право бути опробуваним. Так, це хотіла вам сказати. Так, про лістинг. Так, лялечка у нас відкрита. Що хочу сказати? Коли ми пишемо і дивимося на наш лістинг, у нас має бути головний ключовий запит, написаний на першому місці. З минулого року Etsy рекомендує робити тайтл доволі коротким, 40 символів. Вони, такі тайтли, добре йдуть для того, щоб рекламувати свої лістинги, просувати в інтернеті. Звертаю вашу увагу, що завжди головний ключовий запит, який ви вибрали, тобто тег, має бути на першому місці. В тайтл, має бути на першому місці в описі товару в заголовці і має бути на першому місці, друзі, серед 13 тегів. Тобто ви робите все можливе, дайте зрозуміти пошуковику, що ви продаєте і зробити ваш лістинг релевантним на запит клієнта, на певний запит. А коли у вас каша по тегам, каша по описам, там незрозуміло пошуковикам, що ви продаєте, і йому незрозуміло, як часто і кому на які запити показувати ваші лістинги, і він буде обирати це на свій розшук, на свій розсуд, а частіше такі лістинги завжди в кінці видачі. Це по лістингу. Так, що хотіла ще сказати. Опис товару має бути структура. В структурі указуємо заголовок, технічні характеристики, що людина отримає, чи буде подарункова упаковка. Потім ви пишете опис, начебто розмову з клієнтом, додаєте посилання до вашої секції, пишете, що людині потрібно зробити прямо зараз. Якщо сподобалась лялечка, положіть її до корзини. Якщо хочете побачити більше товарів подібного там направлення, перейдіть в секцію мого Etsy-магазину таку-то, ссилочку, посилання поставили, і потім бажаєте вже іншого чогось хорошого, світлого, да, клієнту в вашому Etsy-магазині. Ось така коротка структура, ми ще її розберемо, але сенс ось такий має бути. І чим більший опис, тим більше ви можете, як сказати, змістовно по темі додати ваших ключових запитів. Якщо у вас опис товару на абзац, то багато раз повторити ключовий запит ви не можете. А якщо у вас 5, 6, 10 абзаців, то зазвичай ви органічно можете додати самі головні ключові запити цього лістингу. І оцінку пошуковики дають ще вам по тексту. І Etsy, і Google люблять доволі великі тексти, вони краще продають, вони краще насичаються ключовими запитами. На це зверніть увагу. Потім ще, що дуже важливо, що можна зробити в Etsy-магазині. В Etsy-магазині можна додати акції. Акції, які ви запускаєте на частину, на секцію, на ваш Etsy-магазин. Зробіть оцю знижку хоча б 10%. Чому? Тому що ваші лістинги стають більш видними, видимими, коли вони мають оцю акцію, коли ви її запускаєте з свого Etsy-магазина і коли бачать це пошуковики. Такі товари купуються на Etsy частіше, є на Etsy статистика, ось чому такі лістинги просуваються швидше. Платна реклама. Коли ви запускаєте платну рекламу у своєму Etsy-магазині, будь ласка, там треба перевірити тайтл, теги, опис лістингу на предмет ключових запитів. По ним буде йти реклама в першу чергу. Те, що ви написали на головний теги в тайтлі, на ті головні теги, які ви написали першими серед ваших 13 тегів, треба бути дуже уважним, чи там правильно йде реклама. Плюс, коли ви запускаєте платну рекламу, якщо у вас в Etsy-магазині є якісь продажі, будь ласка, запускайте на ті лістинги, де вже є відгуки, де є вже продажі, де є вже більше всього лайків. Ось ця реклама буде і конкурувати краще, і просуватися буде краще, і клік по цій рекламі буде дешевшим. Так що обирайте ті лістинги, де у вас вже є якісь певні просування, пророблена певна робота. Ось що я хотіла вам сказати по Etsy-магазину. Висновки такі. Якщо ми відкриваємо наш Etsy-магазин десь за кордоном, то, на жаль, нам
як переваг ми не отримуємо. Навіть якщо у вас новий Etsy-магазин, вам все одно потрібно буде з ним працювати, працювати, працювати. Ось, перш за все, ми маємо визначити головні ключові запити Etsy-магазину і з ними працювати по головній сторінці, по секціям і по лістингам. І ще скажу, ще цікаво, щоб не розпорошувати свою увагу по різним товарам, краще зробити декілька направлень, декілька секцій і додавати туди товари. Коли Etsy-пошуковик аналізує видачі ваш лістинг, він дивиться, а чи в вашій секції ще по цьому ключовому запиту є достатньо товарів, щоб людина купила, якщо вона перейде в ваш Etsy-магазин і буде обирати, чи недостатньо. Тобто, якщо в вашій секції один товар, а в когось 100, то перевагу отримає те Etsy-магазин, де 100 товарів. Отже, видачі він буде показуватись частіше і першим, чим ваш магазин. Ось такий висновок. Тому що нам потрібно працювати з ключовими запитами. Ще раз кажу про висновки. Ми дивимося, звертаємо увагу на ключові запити, повністю заповнюємо грамотно головну сторінку Etsy-магазину, додаємо туди товари в секції, які вибрали, профільні. Не забуваємо про цінову політику, вона має бути різною, і ви маєте мати на увазі, що у вас мають бути дешеві, середні, дорогі та дуже дорогі товари у вашому Etsy-магазині, щоб людина могла вибрати на ту вартість, на яку зараз вона розраховує. Якщо ви зробите ще раз один аналіз по своїм товарам, по кожному направленню, ви можете побачити по деяким видам товару, що Etsy просуває, показує на перших сторінках у видачі більш дешеві товари. А якщо ви шукаєте більш дорогий товар, то вам потрібно включити фільтри. І доволі рідко такі товари, дорогі, дуже дорогі, просуваються на перших сторінках видачі. Ви це ж теж можете побачити. То звертаю вашу увагу, що ви працюєте над заповненням головної сторінки і над заповненням і роботою з асортиментною лінійкою. Це теж дуже важливо, який асортимент, по яким цінам, які види у вас є в Etsy-магазині. Ось такий аналіз, друзі. В слідуючому відео ми поговоримо про теги для українських товарів, щоб вони просувались у нас за кордоном. Якщо у вас є запитання, надавайте. Юлія, якщо у вас є запитання, напишіть мені на пошту. Бажаю вам удачі і успіху на Etsy. З вами була Прохоровська Світлана. Бажаю всім мирного неба над головою. Бажаю всім перемоги Україні. І слава Україні!